Мукачівська центральна бібліотека імені Олександра Духновича проводить цікаві заходи для урізноманітнення дозвілля дітей внутрішньопереміщених осіб. Влаштовують уроки української та англійської мови, проводять цікаві майстер-класи та організовують екскурсії для дітлахів. Ці заходи із дітьми внутрішньопереміщених осіб у нас у нашій дитячій бібліотеці розпочалися, якщо не з перших днів, то практично з перших тижнів початку війни в Україні, по мірі того, що як люди приїжджали сюди, діткам не було чим займатися, вони охоче приходили до бібліотеки за книгою, тому що, якщо, як ви бачите, у нас надзвичайно оновлений гарний фонд і хороша література, вони приходили за книгою, а ми почали з ними проводити різноманітні творчі та просвітницькі заходи для того, щоб урізноманітнити їхнє дозвілля і з метою їхнього такого навчального процесу, щоб вони не сумували вдома і могли розвиватися. Заняття з дітками у бібліотеці проводять постійно. Зараз найчастішими відвідувачами закладу можна назвати маленьких переселенців. Для них тут організовують не тільки дозвілля, а й корисне навчання. Спочатку це було два рази в тиждень, але це було трошки важко для викладачів збиратися кожного разу. І ми вирішили, що це буде заняття проходити один раз в тиждень, тобто вже другий місяць поспіль, що середи о 13:30 відбуваються такі уроки англійської мови в нашій бібліотеці. Вікова категорія – дітки 6-12 років, вони діляться на дві групи – старшу і молодшу, і відповідно з ними проводять уроки. Крім уроків англійської мови, тут проводять і заняття для розвитку українського мовлення, а також майстер-класи. У подальшому планують організовувати цікаві екскурсії Закарпаттям для дітей, що приїхали сюди зі всієї країни. Проводяться у нас також уроки української мови, вони також користуються популярністю, дітки з задоволенням приходять. Ще по вівторках, вже в нас також склалися такі, як кажуть, графік, можна сказати, цих занять, відбуваються майстер-класи, які проводять тут у дитячій бібліотеці працівники Мукачівського драматичного театру. Разом спільно ми також проводимо тут з дітьми різноманітні майстер-класи. Ось тепер було до Дня матері, буде до Дня родини, будемо проводити спільні також екскурсії для діток, на які вони вже записуються. Також проводимо заходи для діток на екологічну тематику. Наприклад, ми співпрацюємо з інститутом еколого-релігійних студій, який знаходиться в місті Ужгороді. Кожна дитина потребує особливого підходу для того, щоб якомога комфортніше почувати себе в новому середовищі та швидше пристосуватися до колективу та атмосфери занять. Працювати з дітками дуже цікаво і насправді під час нашого навчання неодноразово я відчувала і бачила те, що є дітки, які досить травмовані цими подіями, які зараз відбуваються. І я бачила на свої власні очі, що наші заняття, вони дійсно роблять хорошу і корисну справу, тому що дітки, вони відволікаються під час цих занять. Тому що у нас заняття, вони активні, вони в ігровій формі, так як і має бути для дітей. І ми не кладемо собі на мету вивчити там якісь складні граматичні конструкції. Наша мета – це вивчати нові слова. І в такій ігровій формі, через ігри, через різні інтерактиви, через малювання, писання. Ми вчимося із дітками навіть деякими і писати, тому що не всі ж вміють писати, тому що приходять різного віку дітки. Ну і вчимо нові слова. Проведення занять в ігровій формі сприяють швидкій адаптації та зацікавленості дітей у вивченні чогось нового. Діти весело проводять час, знаходять нових друзів, а головне – здобувають знання. Тут дуже цікаво. Я взагалі практично зі всіми тепер вже знайома. До цього я плохо достатньо знала англійський, у мене були погані оцінки в школі, але тепер намного краще. Граємо в різні ігри цікаві. Там нужно знать разные слова, еще учим новые слова. На прошлом уроке, допустим, учили принадлежности разные для готовки. Интересно заниматься общением с людьми, детьми. Мы повторяем как бы темы, которые мы в школе учим, и новое что-то узнаем. И здесь мы можем сделать много открытых. Багато всяких речей. Зробити ангелочків, як ми вчора делали, бували. І відправляли нашим воєнам. Я з Соней познайомилась. Ми ходимо після заняття на площадку. Заняття проходять у особливій атмосфері. Весело та продуктивно. How old are you, Lina? Так,
як буде 12? Ой, не 12, 5. 8, окей. How old are you? 8. 8. How old are you? 8. 2, 2. How old are you? Almost 6. Майже 6. Окей, як буде піаніно? Піаніно. Піаніно. Yeah. Окей. Як буде акордеон? Акордеон. Де є акордеон? Така велика гармонія. Так, було вже. Акордеон. So, I like... Harry Potter. Yes, I like Harry Potter. Організація таких уроків та заходів дарує впевненість у завтрашньому дні, адже разом із реалізацією розумових, творчих та комунікативних навичок дітей з'являється переконаність у тому, що наше майбутнє у надійних руках.